І за свої права також треба боротися. І найкращий приклад, принаймні сьогодні, це героїня наступної історії. Місяць тому випускниця Івано-Франківського ліцею номер 5 Анна Бондар отримала результат ЗНО 199 балів. Але вона вважала, що зробила все ідеально, без помилок, подала апеляцію, яку задовольнили. Вона медалістка і, ну, досягла того, чого прагнула. І зараз вона з нами на зв'язку, а також із нами на зв'язку буде директор українського, заступниця директора Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко. Анна і Тетяна, вітаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Але спершу послухаємо медалістку, випускницю Анну. Анно, привіт, просто молодець, це, знаєш, вражаючий результат. Ми тебе вітаємо з результатами апеляції, з тим, що тобі вийшло вибороти один бал і отримати з тестування з англійської мови не 199, а 200. От, а чому ти вирішила боротися за один бал, за максимальний бал? Він на щось впливав? Доброго дня, дякую дуже за привітання. Вирішила боротися, по-перше, тому що думала, що все-таки у мене там все правильно. Мені зняли бал за лексичні помилки у моєму листі, але я їх так і не дорахувалася. Як не дорахувалась і моя знайома вчителька англійської, яка змогла переглянути мій лист. І тому я все-таки вирішила ризикнути і спробувати відстояти справедливість. Можливо, все-таки погодяться зі мною екзаменатори і дадуть мені той бал за лексику, дадуть все-таки мої 200. І взагалі 200 святкується завжди трохи більше, ніж 199. Усе-таки ідеально, усе на максимальний бал, тому вирішила все-таки, що воно того варте. Аню, ти дуже крута, ми реально тобою пишаємося і захоплені. Як довго тривав розгляд апеляції? Апеляцію я подала 22 червня, за 4 дні після результатів, а свої заповітні 200 побачила аж 10 липня. Тобто трохи потрібно було посидіти в нетерпінні. До речі, так само я побачила, і що мені підняли, задовільнила також моя апеляція з німецької мови. Там мені підняли від 189 до 191. Цього разу повірили, що все-таки у мене граматика не така погана в листі. На щастя, мені не потрібно було хвилюватися про час, тому що до України я, до українських вишів я цього року документи не подаю, отже наступні 2 роки я навчатимуся в приватній школі у США, куди я виграла грант. Можливо, потім піду на бакалаврат до України, але, можливо, десь у світі. Тому великої ролі мені ці 200 насправді не відігравали. Але є питання принципу, і ти пішла до кінця боротися за свої права і виграла. Ми тебе ще раз вітаємо, Аню, і бажаємо тобі подальших успіхів. А з нами на зв'язку також паралельно заступниця Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко. Пані Тетяно, ось ви чули історію Анни. Скажіть, чому виникають такі інциденти і чому випускникам після отримання результатів ЗНО доводиться боротися за бали? По-перше, я б не сказала, що це боротьба, це відстоювання своїх прав, яке не пов'язане з такими агресивними діями, а просто із тим, що учасник упевнений в своєму результаті і має можливість відстояти об'єктивний результат. Ситуації такі трапляються з двох причин. В тестах, які не містять завдань з розгорнутою формою відповіді, часто маємо проблеми із тим, що учасники не дуже акуратно пишуть цифри, або машинне зчитування не здатне зчитати певні хрестики, тобто позначки в бланках. Якщо ж ми говоримо про ситуацію Анни, яку я також вітаю, то ми маємо не зовсім об'єктивне оцінювання листів в завданнях з іноземної мови. Такі завдання перевіряють люди, і людина може помилятися. Саме для цього апеляції існують. Ми вам дякуємо, пані Тетяна, за фахове роз'яснення. І будемо сподіватися, що наші випускники наступного року будуть показувати кращі результати, ніж цього року. А ті, хто хочуть боротися за свої права, матимуть змогу це робити. З нами була на зв'язку Тетяна Вакуленко, заступниця директора Українського центру оцінювання якості освіти. І Анна Бондар, медалістка, випускниця, яка виборола 200 балів з англійської мови через апеляцію.